У Західноукраїнському університеті відбувся чемпіонат України з дзюдо для спортсменів з порушеннями слуху. Участь в змаганнях взяв дзюдоїст з Тернопільщини Денис Кохан. Я в дзюдо тренуюсь і беру участь, а готуюсь на чемпіонат світу. Ну, я десь квітні цього року почав займатися і трошки потренувався, незвично дзюдо ходити. Я давно займався боротьбою, вільно 10 років займався. А тепер вже переходив на дзюдо. Віталій Гнатишин, тренер-викладач дзюдо Тернопільського центру фізкультури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Розповідає, участь в цих змаганнях беруть 10 його спортсменів. Серед наших спортсменів це дівчатка. І є реальні лідери, які, я думаю, одна з них вже є членом збірної команди. Це Марія Бала, вона є вже дворазова олімпійська призерка. Ось, до речі, зараз буде приймати участь в сутичці Бала у синій формі Марія. Вона саме зараз буде і боротися за своєю давньою суперницею, яка в важкій вазі, одна з лідерів є. Організували чемпіонат члени спортивної федерації глухих України. Про це розповів технічний делегат федерації Олександр Зємічев. Чемпіонат України дуже важливий тому, що з чемпіонату України будуть відбиратися спортсмени, які братимуть участь в чемпіонаті світу. Є різні вікові категорії. Наймолодшому учаснику – 15 років. Найстарший – є чоловік, якому 59. І є різні вагові категорії. Як розповів Олександр Зємічев, чемпіонат організували за підтримки Центру фізичної культури і спорту людей з інвалідністю «Інваспорт» і Західноукраїнського національного університету. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.